Які ключові особливості проєкту? Строгі обґрунтовані цілі, які повинні бути досягнуті з одночасним виконанням таких ряду таких завдань, як технічних, економічних і інших вимог. Тобто, якщо ми говоримо про цілі, ми обов'язково говоримо, за якими критеріями ми будемо дивитися, що це ціль досягнута. Наявність внутрішніх і зовнішніх взаємозв'язків, операцій, завдань, ресурсів. Ми це робимо завдяки схемі, і ми будемо знайомитися з схемою PERT. Визначені терміни початку і кінця проєкту, обмежені ресурси, і це головний один із кутів трикутника нашого головного, обмежені ресурси. В проєкті завжди обмежені ресурси. І певна ступінь унікальності цілі проєкту і умов його здійснення. Якщо ми говоримо про якусь операційну задачу, яка постійно ми її робимо, завжди це робимо однаково, це не може бути проєктом. Проєкт тільки там, де є унікальність. І неминучість різних конфліктів. Я не стращаю нікого, але конфлікти завжди є. Далі, характеристики проєкту – це призначення мети. Навіщо? Що ми будемо з цим робити? Далі, вартість проєкту ви розрахуєте. І не забувайте, якщо навіть у вас без трудозатрат, але він довгий, то це трудозатрати. Рахуйте, скільки годин на день або на тиждень, ширше не беріть, будь ласка, будуть працювати виконавці. Далі, об'єм робіт проєкту. Скільки взагалі у нас є об'єму роботи і сроки виконання проєкту. Далі, якість проєкту. Визначіть, будь ласка, разом, тільки не ви, виконавці, а той, хто буде користуватися цим. Що він скаже, якими якісними показниками повинен розраховуватися цей проєкт? Якість, від чого буде залежати? Ресурси. Ресурси дам додатково, їх треба буде розписати по групах. Виконавці конкретно. У нас є координатор, якщо є можливість знайти експерта в даної темі, знайдіть і назвіть його координатором проєкту. Координатор, який буде допомагати повністю все в одну кучу з'єднати. Все разом, в одну схему, систему. Він буде тримати систему. Він експерт і він знає, чого не вистачає, яких ресурсів там забулися ми, які етапи ми пропустили. Він завжди буде тримати руку на пульсі. А є ще менеджер проєкту. І менеджер або керівник, ми можемо сказати, проєкту, він може розподіляти завдання, ресурси, терміни, говорити, хто кому що може передати, виставляти іншу пріоритетність і так далі. Це, ну, от як керівник, він управляє цим. І є ще виконавці, і ризики проєкту теж треба прописати, що може бути не так, і тоді під них підлаштувати сроки. Все. Тобто ризики, пам'ятайте, у вас термін – це номер один. І ресурси фінансові або трудові – це номер два. Сроки точно. Тому закладуйте правильні сроки. Методологія – це PMBOK, Scrum, Kanban і Project. Те, що я люблю. Трикутнику проєкту ви повинні завжди дивитися за часом, за вартістю і об'єм робіт. Це основні критерії, за якими ви будете дивитися. Час, вартість, об'єм. Зробили? Скільки це коштувало? За скільки ми це зробили? Поїхали далі. Якщо щось у нас виходить з позиції успішності проєкту, ми кажемо, ми бачимо де. Або в об'ємі робіт, або в ресурсах фінансових, або в термінах. І працюємо з цим. По термінах. Чому по термінах? По термінах це більш завжди це продуктивність або коли у виконавця немає компетентності робити ту роботу, яку йому дали. І буває так, що люди тихенько сидять, поки срок не вийде, а потім кажуть, я не зробив. Чому? Ну я не знав як. А чому ти не запитав як?
Тому, коли ми говоримо про підготовку, ми повинні ще сказати, перевірити, наскільки ця людина може це робити. І я тут підготувала ще. Да? Хто за що відповідає? Ви заказчик, ви це ті ж стейкхолдер або замовник, це різні можуть бути особи. Содержання, тобто все, що ви туди закладуєте. Далі, у нас є спонсор проєкту, і він дуже слідкує за вартістю. Ми це знаємо. І у нас є ще керівник проєкту, він більш відповідає за час. І далі, ми говоримо ще про продукт. Тут важливо його повністю своїми словами намалювати, як хочете. Але продукт повинен бути описан повністю. Ресурси проєкту. К ресурсам проєкту відносяться матеріально-технічні, це сюди обладнання, трудові, фінансові, інтелектуальні, сировина і матеріали, інформаційні, адміністрація або керуючі і тимчасові проєкти. Дивіться, оце ви можете розписати для себе, що куди входить. Можна зробити звичайну таблицю в Excel і вносити. Але це повинно бути у вас стовпчиком, а поруч буде написана ще вартість. Обов'язково. Строки проєкту. Отут я хочу вам ПЕРТ і показати. Що таке ПЕРТ? Є процес, це така ланцюжок подій, де прописано, що може йти основним, а що може йти паралельним проєктом або задачами. Де кого ресурси, трудові трудозатрати задіяні. Якщо ви будете бачити паралельні задачі, ви зможете швидше вкластися в сам термін проєкту. Що треба тут дивитися? Метод критичного шляху. По поводу ПЕРТа, це не обов'язково там якась обов'язкова картинка. Тому що, якщо ви будете шукати в інтернеті, там дуже такі заплутані. Не хотіла вам знаходити, навіть показувати. Тому що для освітніх проєктів вони більше прості такі. І ви можете початок, кінець, і хто що робить, як робити, і хто що робить, і в який термін. Ви подивитеся, коли розпишете ланцюжки проєкту, метод критичного шляху звідси витягуєте, де у вас може бути одні і те ж ресурси залучені, люди залучені. І ви повинні розуміти, що людина повинна пріоритетно зробити от тут першу задачу, а тут другу. І тоді по шляху цьому ви продвигаєте термін, просуваєте термін роботи цієї ж людини на інший час, коли ви розглянете паралельно дистанційну нагрузку, я називаю це. Ну і отака виходить мережева діаграма. Але я хочу, щоб ви... От така є у нас схема по етапах. Дивіться, ви можете ПЕРТ подивитися і розписати по кожній фазі. Дивіться, у нас фази. Запуск. Обов'язково в запуску є ініціатор. Кстати, да, ініціатор. По поводу ініціатора. Якщо у вас хтось ініціатор є, він не зможе, і ви скажете, о, бери і роби. Якщо у нього права півкуля розвинена, і він більш критично мислить і щось нам видає, він операційно нам його не зробить. І ви знаєте, що завалите проєкт. Є ініціатор, а є гарні операційні менеджери, ті, хто може робити щось ручками. Тому розподіляйте обов'язково, іначе проєкти всі будуть злітати. Далі, концепція – це розробка, все, що я вам сказала, ідея, критерії успіху,
повинна розробитись тут. Далі йде розробка покрокова, план проєкту, далі йде реалізація. Вже пам'ятаєте, що я просила вас, щоб ви обов'язково раз на тиждень зустріч робили. Хай буде 15 хвилин, але мітапи, які є у Скрама, вони найкращі в світі на сьогодні. Далі, у нас є завершення проєкту, тобто ми повинні його презентувати, здати. У вас буде тестовий період, десь приблизно там з місяць, і тільки після цього ви зможете відкоригувати якісь там комбінування або імплементацію і запустити його. І тільки потім закрити проєкт і сказати, все, це операційна робота постійна, більш група його не розробляє. Це вузьке горлочко проєкту. Є місця, де можуть стикнутися декілька задач. Коли це? Коли у нас одна людина виконує багато задач. Раз. Коли не вистачає продуктивності. Коли ми хочемо додатково прискорити або змінюємо по ходу завдання і ресурси. Теж може бути. І ще, коли стейкхолдери приходять і щось там вливають нове, а ми не готові. Тому ми повинні ще час, чому я казала про імовірний час додатково, завжди давайте 10-15% часу на те, що у вас буде форс-мажор. Команда, я знайомила, да, менеджер, виконавці і ініціатор є проєкту. Є стейкхолдери, зацікавлена сторона, яка причетна, або фізична особа, або організація, яка має право, частку, вимоги і інтереси. Головне у стейкхолдерів – це інтереси. Ну і запускаємо все в операційну. Чим хочу познайомити? Це приклад канбана. На дошці у нас є 3 стопчика. Треба зробити в роботі і зроблено. Для кожної людини свій колір, хто в проєкті. Якщо багато людей, да, то ми можемо підписати. І їм виписується весь проєкт, всі задачі. От в канбані не можна взяти іншу задачу, якщо отут у тебе в роботі якась висить. Поки ти її не перенесеш на доне, ти не можеш взяти із туду на доїнг. Скрам. Скрам трошечки інше. Тут ми повинні вимоги взяти у замовника. Як от він говорить нам, що він хоче. І ми ці вимоги прописуємо, сюди закидуємо і прописуємо, як ми можемо їх реалізувати. Ви можете виставити рівень об'єму або важкості, сложності. Якщо робиться спринт, спринт – це веха або кусок роботи. Забираються ті задачі, які будуть робитися у цей термін. Ви можете розрахувати хронологію. Тут головне те, що в спринт іде частина продукту, яка, дивіться, зайшли в спринт, склали повністю кусок продукту, частинку. І в скрамі частина відходить вже в роботу замовнику. Тобто не весь чекає, а він може користуватися вже частиною. Цим відрізняється скрам від канбана. І далі у нас аналіз, і ми далі наступні робимо спринти. Grow – це коучингова модель, де теж ми розробляємо, вона більш похожа, от як дошка за моєю спиною, да? Є мета, описується мета окремо, також я поділяю її. Далі, які результати, критерії результату ти будеш відслідковувати, як ти розумієш, що ця мета буде зроблена. Далі, що є зараз і які ресурси тобі необхідні зараз для цього. Далі є варіанти, тобто, що будеш робити? Накидуй. Все, ресурси ти описав, всі ресурси, накидуй, що будеш робити. Що тобі може завадити
Це окрема буде вже четверте. Дивіться, у нас виходить 5 стовпчиків. Перша описана ціль з критеріями. Далі зараз ситуація і ресурси. Далі варіанти, все, що ти можеш робити, взагалі все, що в голову приходить, що можеш, план роботи. І план роботи – це ще не план, а тільки варіанти кроків. Ще ми нічого не просимо взяти. Далі, що тобі може завадити, обов'язково дивимося на бар'єри, хоча б 3. Що ти робиш в такому випадку? Тобто план Б, я називаю, розробляємо. От якщо ти зустрінешся, що у тебе немає такого виконавця, що будеш робити? Так, хоча б написати. Наміри, конкретно план дій. Збираємо з оцього варіантів мозгового штурму і з того, якщо у тебе тут є ризики. Все, план А, план Б. Формується, записує це вручну от, на листочку або в екрані і потім формується в Excel.